Оскар Уайльд Хлопчик Зірка Якось двоє бідних лісорубів поверталися додому, продираючись через великий сосновий ліс. Була зимова ніч, стояв пекучий мороз. Сніг товстою ковдрою укривав землю і гілля дерев. І коли лісоруби продиралися крізь хащі, навкруги потріскуючи. Ламались перемерзлі галузки, а коли вони підійшли до гірського водоспаду, то побачили, що він нерухомо завис, бо його поцілувала крижана королева. Був такий холод, що навіть звірі і пташки не знали, як його перебути. Брррр. прогарчав вовк і застрибав між кущів, підібгавши хвоста. Жахлива погода, не розумію, куди тільки уряд дивиться. Віть, віть, прощебетали зелені коноплянки. Наша старенька земля вмерла і її одягли в білий саван, а двоє лісорубів усе йшли та йшли, сердито похукуючи на задерев'янілі пальці та шурхаючи своїми здоровенними, підбитими залізом чобітьми по зледенілому снігу. Раз вони були провалилися в глибоку заметану яму. І вилізли звідти білі, мов мірошники, що стоять біля коша, коли сиплеться борошно. А то були повсковзнулися на твердому й гладенькому льоду замерзлого болота, і в'язки хмизу повипадали з їхніх рук і порозсипалися. Тож їм довелося знову складати і зв'язувати їх. А ще раз їм здалося, що вони заблукали, і їх охопив великий жах, бо вони знали. Яка жорстока крижана королева з тими, що засинають у її обіймах. Але вони помолилися святому Мартінові, під чиїм заступництвом перебувають усі мандрівники, і вернулися по своїх слідах назад, а потім ішли дуже пильнуючи, і, зрештою, вийшли на узлісся, і звідти побачили внизу долину і вогні рідного села. Вони дуже зраділи, що небезпека минула, і голосно засміялись, і земля здалась їм тепер срібною квіткою, а місяць квіткою золотою. Але, посміявшись, вони знову посмутніли, бо згадали свої злидні, і один з них сказав другому І чого це ми так зраділи? Життя гарне тільки для багатих, а не для таких, як ми з тобою. Краще б ми замерзли в лісі або деякі звірі нас порозривали. То правда, відповів його товариш, одним дано багато, а іншим майже нічого. Несправедливість панує у світі. Радощі вона дарує небагатьом, зате горе вділяє щедрою рукою. Але поки вони отак нарікали на свою злиденну долю, трапилося щось дуже дивне прекрасне. Надзвичайно яскрава зірка впала з неба. Вона ковзнула небо схилом поміж іншими зірками, і коли вражені лісоруби повели за нею очима, їм здалося, ніби вона впала зразу ж за кущами верболозу, за овечим загоном, лише за кільканадцять кроків від них. Ого, то неабийкий шмат золота. Треба його знайти. Разом вигукнули вони й кинулись до того місця. Так захотілося їм золота. Та один з них біг швидше за товариша, випередив його, продерся крізь верболіс. І що ж він побачив? На білому снігу справді сяяла з золотом якась річ. Лісоруб підбіг, нагнувся, взяв ту річ і побачив, що тримає в руках згорнутий плащ із золотої тканини, дивовижно вишитий зірками. І він крикнув товаришеві, що знайшов скарб, який упав з неба. А коли той теж підбіг, вони присіли на снігу й почали розгортати плащ, щоб поділитися золотом. Та ба! У складках плаща вони не знайшли ні золота, ні срібла, ні взагалі будь-якого скарбу, а тільки мале дитинша, яке лежало і спало. І тоді один лісороб сказав другому. Оце такий кінець нашим великим сподіванням. Немає нам з тобою щастя, бо хіба принесе щастя, бідному дитина? Покиньмо її краще тут і ходімо своєю дорогою. Адже ми люди бідні, дітей у нас і своїх досить, і не можемо ми відривати від них кусень хліба від рота, щоб дати чужому. Але товариш його відповів: Ні. То було б лихе діло залишити дитину, щоб вона замерзла тут на снігу. І хоч я бідар, як і ти, і ротів у мене своїх повно вдома, і горшках порожньо, я все ж візьму його до себе якось виглядамо удвох з дружиною. І він обережно взяв дитинча на руки, вкутав його у плащ, щоб не замерзло на лютому холоді, і почвола згорбав село. А товариш його, ідучи поруч, все дивувався подумки з такої його дурості, там якосердя. А коли вони дійшли до села, товариш сказав йому Ти взяв собі дитину, то віддай мені плаща адже треба поділитися тим, що вдвох знайшли. Але той відповів Ні, не дам, бо цей плащ ні мій, ні твій, а цієї дитини, і, побажавши йому доброго здоров'я, підійшов до своєї хати і постукав у двері. Коли дружина відчинила двері і побачила, що цей її чоловік вернувся живий, здоровий, вона обняла його, поцілувала, допомогла зняти з плечей важку в'язку хмизу, обмила йому сніг з чобіт і запросила до хати. Але він сказав їй: Я знайшов щось у лісі і приніс тобі, щоб ти подбала про нього. І не переступив порога. Що ж це таке? вигукнула дружина. Покажи хочі, бо хата в нас гола і нам стільки всього треба. І тоді він розгорнув плащ і показав їй дитинча, що спало. Ох, чоловіче, добрий, промимрила вона. Та хіба в нас своїх дітей мало, що ти надумав принести до хати ще й підкидька? А може, воно принесе нам нещастя, та й як же нам виглядіти його? І вона дуже розгнівалась на чоловіка. Ні, ти послухай, це ж не звичайне дитя, а дитя зірка, заперечив чоловік і розповів дружині дивну історію про те, як він знайшов дитину. Але це її не заспокоїло, і вона стала глузувати з чоловіка, лаяти його і кричати. Своїм дітям он не вистачає хліба, а ти хочеш годувати ще й чуже? А хто потурбується за нас, хто нас нагодує? Ну, жінко, та бог навіть за горобців турбується і дає їм харч, відповів чоловік. А мало їх гине взимку з голоду? спитала дружина. Чи, може, зараз не зима? І чоловік нічого не відповів, але й не переступив порога. А тут із лісу потяг пекучий вітер і залетів крізь відчинені двері до хати. Дружина здригнулась і сказала чоловікові Може, ти зачиниш двері? Вітер завіває аж у хату, і я вже змерзла. А хіба не вічний холод у тій хаті, де люди з кам'яними серцями? запитав чоловік. Але дружина не відповіла ні слова, тільки ближче підсунулась до вогнища. Та через деякий час вона повернулась і глянула на чоловіка, і очі її були повні сліз. Тоді він швидко війшов до хати і поклав їй дитя на руки. А вона поцілувала його і поклала на ліжечко поруч із найменшою своєю дитиною. А вранці наступного дня лісору узяв дивовижний золотий плащ і заховав його у велику скриню, а дружина зняла з шиї дитини бурштинове намисто і теж поклала в скриню. Отож дитя зірка росло і виховувалося вкупі з дітьми лісоруба, їло і пило з ними за одним столом і гралося разом з ними. І з року в рік хлопчик гарнішав і гарнішав, а жителі села тільки дивувалися його красі, тому що всі вони були смуглолиці й чорняві. А цей мавличко біле й ніжне, мов вирізблене із слонової кістки і золоті кучері. Як пелюстки нарциса, і губи, як пелюстки червоної троянди, і очі, як фіалки, що дивляться в чисту воду струмка. І він стрункий, немов квітка в полі, де не ступала нога косаря. Проте ця врода обернулася йому на шкоду, бо виростав він гордий, себелюбний і жорстокий. Дітьми люсоруба і всіма іншими сільськими дітьми він гордував. Бо ж вони, мовляв, низького походження, а він шляхатного роду адже походить від зірки. І він попихав дітьми і називав їх своїми слугами. Він не тільки не мав співчуття до нужденних, сліпих калік і всіх, скривджених долею, а ще й кидав у них камінцями та проганяв на шлях, накрикував, щоб вони йшли просити хліба десь в інше місце. І жоден же брак, крім хіба найвідчайдушнішого, не наважувався вдруге заходити в те село, просити милостиню. Хлопець був ніби заворожений своєю казковою вродою, і насміхався і глузував з нещасних та безпомічних. Себе ж любив, і часто влітку, коли стояли тихі сонячні дні, він лежав у священниковому садку біля кринички і посміхався собі з утіхи, милуючись своєю вродою. Не раз було лісоруб із дружиною дорікали йому, кажучи ми ж не вчинили з тобою так, як ти чиниш із тими, що зосталися на світі, мов билинка в полі, і ні до кого їм прихилитись. І чому ти такий жорстокий з тими, що потребують співчуття? Та хлопчик зірка не слухав їх. Він тільки стояв понуро та посміхався зневажливо, а потім знову біг до своїх ровесників і верховодив ними. А ті в усьому слухались його, бо він був гарний, прутконогий, умів танцювати, співати і грати на сопілці. І хоч би куди вів їх хлопчик-зірка, вони стрімголов бігли за ним, і хоч би що наказував робити, вони все покірливо робили. І коли він виколював крутові очі гострим шпичаком з очерету, вони реготали. А коли ж бурляв камінцями у прокаженого, вони реготали теж. Так він верховодив ними в усьому, і вони стали такі ж немалосердні, як і він. І от якось проходила селом одна бідна жебрачка. Її одіж була сама лахміття, а з босих ніг, зранених об гостре каміння шляху, сучилася кров. Жаль було дивитися на ту страдницю. Натомившись, вона сіла під каштаном перепочити. Та її побачив хлопчик зірка і сказав своїм товаришам Гляньте, он під гарним зеленим каштаном сидить брудна старчиха. Ходімо, проженемо її звідти, бо вона така відразлива, що на неї гидко дивитися. І він підійшов до жебрачки ближче і став кидати в неї камінцями та насміхатися. І вона з жахом дивилася на нього. І не могла відвести погляду. І коли це побачив лісоруб, що обтісував колоди на току неподалік, то підбіг і став дорікати йому такими словами. У тебе й справді кам'яне серце, і не маєш ти милосердя. Пощо поганого заподіяла тобі ця сердешна жінка, що ти знущаєшся з неї? А хлопчик зірка весь спаленів від гніву, тупнув ногою і сказав. А хто ти такий, щоб питати мене, чого я так роблю? Я тобі не син і не повинен коритися тобі. То правда, що не син, відповів лісоруб, але ж я тебе пожалів, коли знайшов у лісі. Коли старчиха почула ці слова, вона тільки скрикнула і зразу зумліла. Тоді лісоруб підняв її і відніс до своєї хати, а його дружина почала клопотатися коло неї. І коли та жінка опритомніла, вони подали її їсти й пити і просили її заспокоїтися. Проте жінка не схотіла ні їсти, ні пити, а тільки спитала лісоруба, чи правду ти сказав, що знайшов цього хлопця в лісі, і відтоді минуло десять років, чи не так? І лісоруб відповів Так, я знайшов його в лісі, і це справді було десять років тому. А які речі були при ньому тоді, як ти його знайшов? вигукнула жінка. Чи не було в нього часом на шиї бурштинового намиста? І чи не був він закутаний у золотий плащ із вигоптованими по ньому зірками? Саме так, відповів лісоруб, і він витяг плащ та бурштинове намисто зі скрині, де вони лежали, і показав їх жінці. І коли вона побачила ці речі, то заплакала з радощів і сказала Це він. Мій синочок, якого я загубила в лісі. Благаю вас, покличте його негайно, бо я обійшла весь світ, шукаючи його. І лісоруб з дружиною вийшли на двір, гукнули хлопчика зірку і сказали йому Іди до хати, там на тебе чекає твоя мати. І хлопчик Зірка, сповнений великою радістю і подивом, убіг до хати. Та коли побачив ту, що чекала на нього в хаті, він презирливо зареготав і мовив Ну, а де ж моя мати? Я тут не бачу нікого, крім цієї бридкої старчихи. Я твоя мати, відповіла йому жінка. Ти збожеволіла, як ти можеш таке казати, гнівно вигукнув хлопчик зірка. Ніякий тобі не син, бо ти бридка старчиха в лахмітті. Тож тікай звідси, і щоб я більше не бачив твого бридкого обличчя. Не кажи так. Адже ти справді, мій синочок, якого я народила в лісі, вигукнула вона і, впавши на коліна, простягла до нього руки. Грабіжники викрали тебе в мене і кинули в лісі на сніг, щоб ти замерз, плачучи, промовляла вона. Але я тебе зразу впізнала, щойно побачила тебе, і впізнала ті речі, що були тоді з тобою: золотий плащ та бурштинове намисто. Я благаю тебе, ходім зі мною. Бо я, шукаючи тебе, обійшла весь світ. Ходім зі мною, мій сину, бо я потребую твоєї любові. Та хлопчик зірка навіть не ворухнувся. Він наглухо закрив своє серце, щоб її нарікання не проникли туди, і в тиші, що запала, чути було тільки, як схлипує бідна жінка. Нарешті хлопчик Зірка заговорив, і голос його звучав безжально й пресирливо. «І Якщо це правда, що ти моя мати, сказав він, то краще б ти не приходила сюди і не ганьбила мене. Адже я гадав, що моєю матір'ю була зірка, а не якась старчиха, як ти кажеш мені. Тому забирайся звідси геть, щоб я тебе більше ніколи не бачив. Ой, синочку мій, скрикнула жінка, невже ти й не поцілуєш мене на прощання? Я ж стільки натерпілася мук, доки відшукала тебе. — Ні за що, — відповів хлопчик Зірка, адже на тебе навіть бридко глянути, і я радше поцілую гадюку чи жабу рупуху ніж тебе. Тоді жінка встала і поплентала, обливаючись гіркими сльозами до лісу. А хлопчик зірка, побачивши, що вона пішла, зрадів і побіг гратися зі своїми товаришами. Та тієї ж миті, як ті побачили його, вони стали глузувати з нього, кажучи. Та ж ти бридки, як ропуха, і відразливий, як гадюка. Тікай звідси геть, бо нам гидко гратися разом з такою потворою, як ти. І вони прогнали його з садка. Тоді хлопчик зірка задумався і промовив сам до себе Що це вони кажуть? Ану, піду я до кринички і погляну на себе у воду, і вона скаже мені, що я гарний. І він пішов до кринички і глянув у воду. Але що ж він побачив? Обличчям він став схожий на жабу, а тіло його вкрилось лоскою, як у гадюки. І він кинувся обличчям у траву і заридав, а потім сказав собі це, певно, така мені кара за мій гріх. Адже я відмовився від рідної матері, і прогнав її геть. Я посоромився її і вчинив жорстоко з нею. Тепер я піду і шукатиму її по всьому світу, і не знатиму спочинку доти, доки не знайду її. І тут до нього підійшла найменша донька Лісорубова, і поклала йому руку на плече і мовила Чи ж то найбільше горе втратити свою вроду? Все одно залишайся з нами, і я ніколи не дражнитиму тебе. А він їй відповів: Ні, я жорстоко повівся з моєю матір'ю. І на покару за це мені послано це нещастя, тому я мушу йти звідси і блукати по світу доти, доки знайду свою матір і виплагою в неї пробачення. І він схопився і побіг до лісу, гукаючи матір, щоб вернулась, але нізвідки не чув відповіді. Цілий день він ходив і гукав по лісу, а коли зайшло сонце, ліг спати на купу листя. І всі пташки та звірі повтікали від нього, бо пам'ятали його жорстокість. Він спав один однісінький, тільки ропуха збоку лупала на нього очима, та гадюка повільно проповзла біля нього. А вранці він прокинувся, зірвав кілька кислих ягід з дерева, з'їв їх і пішов далі безмежним лісом, умиваючи з гіркими сльозами. І кого тільки зустрічав дорогою всіх запитував, чи не бачили його матері. Він запитав крота: Ти риєш нори під землею. Скажи мені, чи не бачив ти там моєї матері? А кріт йому відповів Ти виколов мені очі. Як же я можу бачити? Тоді він запитав у коноплянки Ти літаєш понад самими вершечками найвищих дерев і можеш бачити весь світ. Скажи, чи не бачила ти моєї матері? А коноплянка відповіла йому, як же я можу літати, коли ти заради втіхи, попідрізав мені крила? І малу білочку, що самотою жила у дуплі ялини, він спитав Скажи, де моя матір? А білочка відповіла, ти вбив мою матір, шукаєш свою, щоб і її вбити? І хлопчик зірка похилив голову. Заплакав. І став просити пробачення у всіх божих створінь. Та все йшов і йшов далі лісом, шукаючи тієї старчихи. А на третій день, пройшовши весь ліс, він вибрів на узлісся і спустився в долину. І коли він проходив селами, діти дражнили його і кидали в нього камінцями. А селяни, боячись, щоб від нього не пішла на зерно яка зараза, не пускали його навіть до клуні ночувати. Наказуючи найметам гнати його геть, і не було жодної людини, яка б зглянулася на нього. Не доводилося йому ні від кого чути й бідну старчиху, свою матір, хоч блукав він по світу вже довгих три роки, і не раз, бувало, йому ввижалося, нібито вона пішла поперед нього битим шляхом, і він кидався доганяти й гукав її, до крові спиваючи свої босі ноги об гостре каміння. Але він ніколи не міг наздогнати її. А люди, які жили при шляху, казали йому, що їм ніколи не доводилось бачити таку чи схожу на нею жінку, і ще й потішалися з його горя. Отак три роки блукав він по світу і ніде ніколи не зустрів ні любові, ні доброзичливості, ані милосердя. Весь світ повівся з ним так само жорстоко, як він чинив дні своєї гордині. І от одного разу надвечір підійшов він до брами міста, що лежало на березі річки за міцним муром, і хоч він ледве волік натруджені ноги, все ж вирішив зайти в місто. Проте вояки, що стояли перед брамою на чатах, схрестили свої алебарди і грубо гукнули йому. Що тобі треба в нашому місті? Я шукаю свою матір, відповів він, і благаю вас. Пустіть мене до міста. Бо, може, вона саме тут. Та бояки тільки взяли його на глузи, а один з них, трусячи чорною бородою, поставив перед ним свого щита й закричав Слово честі, твоя мати не дуже зрадіє, коли побачить тебе, адже ти гидший від ропухи з болота чи від гадюки, що повзає в баговинні, і геть звідси, геть же. Твоєї матері нема в нашому місці. А другий, той, що тримав жовтого прапора в руці, запитав його а хто твоя мати? І чому ти розшукуєш її? І він відповів. Моя мати, так само, як і я, просить хліба, а я завдав їй страшної образи. Тож благаю вас, пропустіть мене, щоб я міг випросити в неї пробачення, якщо вона живе в цьому місті. Але вони не захотіли пропустити його і почали колоти своїми списами. І коли він, плачучи, повернув назад до брами. Підійшов чоловік в обладунку, прикрашеному золотими квітами, і в шоломі з крилатим левом замість гребеня, і запитав у варти, хто це просив дозволу зайти до міста. І вони відповіли йому то якийсь жебрак і син жебрачки, і ми його прогнали геть. І дарма, засміявся той. А ми продамо цю потвору в рабство, і ціна за нього буде така, вартість келиха, солодкого вина. А в цей час мимо йшов якийсь страшний і лихий з лиця дідуган і, почувши ці слова, сказав: Я заплачу за нього цю ціну, і, заплативши гроші, взяв хлопчика зірку за руку і повів його до міста. Вони пройшли багато вулиць і підійшли нарешті до хвіртки в стіні, затіненій гранатовим деревом. Дідуган торкнувся до хвіртки своїм яшмовим перснем, і хвіртка відчинилася. І вони спустилися по п'яти бронзових східцях до саду, де цвіли чорні маки і стояли зелені полив'яні глечики. Тут дідуган витяг із свого тюрбана мережений шовковий шарф, зав'язав ним очі хлопчикові зірці і повів його кудись, підштовхуючи поперед себе. А коли він зняв пов'язку з його очей, хлопчик зірка побачив, що опинився в підземній в'язниці, яка освітлювалася ліхтарем, почепленим на гаку. І дідуган поклав перед ним на дощиці скипку цвілого хліба і сказав «Їж!» І поставив кухлик із солонуватою водою і сказав Пий. І коли хлопчик зірка поїв і попив, дідуган вийшов. Замкнувши за собою двері, закріпивши їх залізним ланцюгом. А наступного ранку дідуган, що був насправді найпідступнішим із чаклунів Лівії, і навчився свого мистецтва в іншого чаклуна, який жив на березі Нілу, увійшов до в'язниці, глянув похмуро на хлопчика зірку і сказав: У тім лісі, що неподалік від брами цього міста Гяурів, Сховано три золоті монети з білого золота, з жовтого золота і з червоного золота. Сьогодні ти мусиш принести мені монету з білого золота, а коли не принесеш, одержиш сто канчуків по спині і поспішай якнайшвидше. А ввечері я чекатиму на тебе біля хвіртки мого саду. «Глядиш, принеси біле золото, а то погано тобі буде. Бо ти мій раб, і я заплатив за тебе ціну келиха солодкого вина. І Він знову запнув хлопчикові зірці очі мережаним шовковим шарфом і вивів його з будинку в сад, де росли чорні маки, і, примусивши піднятись на п'ять бронзових східців, відчинив хвіртку своїм яшмовим перснем. І виштовхнув його на вулицю. І хлопчик Зірка вийшов з міста і підійшов до лісу, про який казав йому чаклун. А треба сказати, що віддалік цей ліс милував око, здавалося, що в нього повно співучих пташок та запашних квітів, і хлопчик зірка з радістю зайшов у нього. Та мало втіхи зазнав він у тому лісі. Бо, хоч би де він ступив, скрізь перед ним уставали батуги шипшини з колючими шпичаками. І вогнем обпікала жалка кропива. І будяки кололи його своїми гострими, як кинджали колючками, і хлопчик зірка набрався муки. До того ж він ніде не міг знайти монету з білого золота, про яку говорив йому чаклун, хоч і шукав її від ранку до полудня і від полудня до заходу сонця. А коли стало заходити сонце, він повернув додому, вмиваючи з гіркими слізьми. Бо знав, яка на нього чекає кара. Та коли він уже виходив на узлісся, хащів до нього долинув крик. Здавалося, хтось кличе на допомогу. Забувши про своє горе, він побіг на той крик і побачив мале зайчиня, що потрапило в пастку якогось мисливця. І хлопчик зірка зглянувся на бідне зайчиня і звільнив його, промовивши до нього: Сам я всього-навсього раб, але тобі я подарую волю. А зайчиня відповіло йому так ти справді подарував мені волю. А от чим я тобі за це віддячу? І хлопчик зірка сказав йому. Я шукаю монету з білого золота, але ніде не можу її знайти. І коли я не принесу її моєму господарю, він мене дуже битиме. Іди за мною, сказала йому зайчиня, і я заведу тебе туди, куди тобі треба. Бо я знаю, де захована ця монета, і навіщо. Тоді хлопчик зірка пішов за зайчанням і о радість в дуплі Великого Дуба побачив монету з білого золота, яку він шукав. Сповнений безмежної радості, він схопив монету і сказав зайченяті: За послугу, яку я тобі зробив, ти мені віддячив у багато разів більшою, і за мою добрість. Відплатив ти мені сторицею? Ні, відповіло зайчиня. Як ти вчинив зі мною, так я вчинив з тобою. І швидко поскакало геть, а хлопчик зірка пішов до міста. Тепер слід сказати, що біля міської брами сидів прокажений, його обличчя закривав сірий полотняний каптур, і його очі палали в прорізах, мов жарини. І коли він помітив хлопчика зірку, що підходив до брами, він ударив у свою дерев'яну миску і задзвонив у свій дзвінок, гукнувши йому так Дай мені монетку, а то я помру з голоду, адже мене вигнали з міста, і ніхто не змилується наді мною. Як жаль. вигукнув хлопчик зірка. У мене тільки одна монета в гаманці, і коли я не принесу її моєму господарю, він мене страшно битиме, бо я його раб. Та прокажений благав його доти, доки хлопчик зірка змилувався над ним і віддав йому монету з білого золота. А коли він прийшов до будинку чаклуна, той відчинив хвіртку і впустив його в сад і запитав його Ти приніс монету з білого золота? І хлопчик зірка відповів Ні, не приніс. Тоді чаклун накинувся на нього і побив, і поставив перед ним порожню дощечку і сказав Їж. А потім поставив порожнього кухлика і сказав Пий, і знову кинув його в підземелля. А вранці чаклун прийшов і сказав Якщо сьогодні ти не принесеш мені монети з жовтого золота, то навіки залишишся моїм рабом і одержиш триста канчуків по спині. І пішов знову хлопчик зірка до лісу, і цілісінький день шукав монету з жовтого золота. Проте ніде не міг її знайти. А коли стало заходити сонце, він сів на землю і заплакав. І коли він плакав, прибігло до нього те саме зайчиня, яке хлопчик зірка визволив із пастки, і запитали його зайчиня, Чого ти плачеш, і що ти шукаєш у лісі? І відповів йому хлопчик зірка. Я шукаю монету з жовтого золота, яка десь тут захована. І коли я її не знайду, мій господар поб'є мене, і я навіки зостанусь у нього в рабстві. Іди за мною, сказало зайчиня і побігло лісом, аж доки прибігло до озерця, а на дні цього озерця лежала монета з жовтого золота. Як я тобі віддячу за це, сказав хлопчик Зірка. Це ж удруге ти виручаєш мене з біди. Ну, то й що? Зате ти перший зглянувся на мене, сказало зайчиня, і швидко побігло геть. А хлопчик зірка взяв монету з жовтого золота, поклав її в гаманець і хутко пішов назад до міста. Але Прокажений знову побачив його, вибіг йому назустріч, упав на коліна і закричав Дай мені монету, а то я помру з голоду. І хлопчик зірка відповів йому. У мене в гаманці тільки одна монета з жовтого золота, і якщо я не принесу її моєму господарю, він поб'є мене, і я зостанусь навіки у нього в рабстві. Але прокажений так благав його, що хлопчик зірка пожалів його і віддав йому монету з жовтого золота. А коли він підійшов до будинку чаклуна, той відчинив хвіртку, впустив його в сад і запитав Ти приніс монету з жовтого золота? І хлопчик зірка відповів. Ні, не приніс. Тоді чаклун накинувся на нього і побив його, і закував його в кайдани, і знову кинув до підземелля. А наступного дня вранці чаклун прийшов до нього і сказав Якщо ти сьогодні принесеш мені монету з червоного золота, я відпущу тебе на волю. А якщо не принесеш, я тебе вб'ю. І пішов хлопчик зірка до лісу. І цілісінький день шукав монету з червоного золота, проте ніде не міг її знайти. А надвечір він сів на землю і заплакав. І коли він плакав, прибігло до нього зайчиня. І зайченя сказало йому Монета з червоного золота, яку ти шукаєш, лежить у печері, що позад тебе. Тож не плач, а радій. Як же я тобі віддячу за це? вигукнув хлопчик зірка. Гай гай! Це ж ти вже втретє виручаєш мене. Але ти перший зглянувся на мене, відповіло йому зайчиня і швидко побігло собі геть. А хлопчик зірка зайшов у печеру і в найдальшому кутку її побачив монету з червоного золота. Він поклав її у свій гаманець і вирушив кучі до міста. А прокажений, побачивши його, став посеред дороги і закричав, благаючи його. Віддай мені монету з червоного золота, а то я помру. І хлопчик Зірка знову пожалів його і віддав йому монету з червоного золота, сказавши Твоя біда гірша, ніж моя. Але серце його стислося з туги, бо він знав, яка лиха доля на нього чекає. Та диво дивне. Коли він проходив міську браму, вартові вклонилися йому з великою шанобою і промовили. Який гарний наш володар. А натовп городян ішов за ним слідом і гукав та нема за нього вродливішого в усьому світі. Заплакав тоді хлопчик зірка і сказав сам до себе. Це вони насміхаються з мене та потішаються з моєї жалюгідності. Але навколо нього зібралось так багато люду, що він заблукав і прийшов на широку площу. Де стояв королівський палац. І ворота палацу відчинилися, і назустріч хлопчикові зірці поспішились священнослужителі та найбільші вельможі міста і сказали, вклонившись йому низько, Ти наш володар, на якого ми давно чекаємо, і син нашого короля. А хлопчик зірка їм відповів: Я не королівський син, а син бідної жебрачки». І як ви можете казати, що я вродливий, коли я знаю, що на мене гидко глянути? Тоді той, чий обладунок був прикрашений золотими квітами, і на чийому шоломі замість гребеня був крилатий лев, підняв перед ним свого щита і крикнув Чому мій повелитель не вірить, що він гарний? І хлопчик зірка глянув у щит. І що ж він побачив? Його обличчя знову було гарне, як колись, і вся його колишня врода знов повернулася до нього, тільки в очах він побачив щось нове, чого раніше ніколи в них не бачив. А найбільші вельможі впали перед ним на коліна і сказали було давнє пророцтво, що цього дня прийде до нас той, хто має владарювати над нами. Тож хай володар наш візьме цю корону і цей Скіпетр і стане нашим королем. Справедливим і милосердним. Але хлопчик зірка відповів їм: Я не гідний бути вашим королем, бо я зрікся матері, що породила мене, і я доти не матиму спокою, доки не знайду її і не випрошу в неї пробачення. Тож відпустіть мене, бо я мушу далі йти по світу, і не можу тут більше затримуватися. Хоч ви й пропонуєте мені корону та Скіпетр. І по цих словах він відвернувся. Глянув на вулицю, що вела до міської брами, і леле, серед людей, що товпились довкола сторожі, він побачив жебрачку, яка була його матір'ю, а поруч з нею стояв той самий Прокажений, що сидів був перед міською брамою. Крик радощів зірвався з його вуст, і він побіг до жебрачки, І, впавши перед нею навколішки, обцілував рани на її ногах і омив їх своїми слізьми. Він низько схилив голову, аж до пилюки, і, ридаючи так, що, здавалось, його серце ось ось розірветься з болю, промовив такі слова: Мати моя, я зрікся тебе в дні своєї гордині, не відштовхни мене в годину мого смирення, я ненавидів тебе, даруй же мені любов, я був відсурався тебе, прийми ж своє дитя. Проте жебрачка не відповіла йому й слова. І він простер руки до прокаженого і припав до його ніг, кажучи тричі виявляв я до тебе милосердя, облагай же мою матір заговорити до мене. Але Прокажений не відповів йому й слова, і він знову заридав і сказав Мати моя, несила мені більше терпіти ці страждання, даруй мені своє прощення і дозволь вернутися назад до лісу. І жебрачка поклала руку йому на голову і промовила: Устань! І Прокажений поклав руку йому на голову і теж сказав: Устань! І він піднявся, глянув і о диво здив. Перед ним були король і королева. І королева сказала йому: Ось твій батько, якого ти пожалів у біді. А король сказав: Ось твоя мати! Чиї ноги ти омив своїми слізьми, і вони обняли, і поцілували його, І повели його в палац та вбрали в дорогі шати, і наділи йому корону на голову та дали в руки йому скіпетр, і став він правити містом, що стояло над річкою. І він був милосердний і справедливий до всіх. Він прогнав геть лихого чаклуна, а лісоробові та його дружині послав багато дорогих дарунків. А дітей його зробив вельможами. Нікому не дозволяв він поводитися жорстоко з птахами і звірами і вчив усіх любові, добра та милосердя. Голодним він роздавав хліб, а голим одяг, і в його державі панували мир і достатки. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, якщо не сподобалась, тоді дизлайк. Підписуйтесь на канал Світ Казок і не забудьте натиснути на дзвіночок. До зустрічі!